Це вже друга зустріч команди Хмельницького національного університету і Вінницького державного педагогічного університету. У перший рік хмельничани знали поразки, розповідає капітан команди Хмельницького національного університету Андрій Червонцев. Досить тяжко, ми з ними вже грали один раз, програли, а це вже, можна сказати, так, ответочка. Тактики не було, ми виходили на, можна сказати, імпровізації, бо склади трошки міняються і підтравилось під час ігри. Гра була дуже напруженою, і деякі моменти не вдалося реалізувати. Проте цього разу підготувалася краще, переконує Андрій Червонцев. Не все. Багатьох ігроків з команди, можна сказати, не йшла ігра, не попадали по воротам, але удача була на нашій стороні. Тренер команди Хмельницького національного університету Катерина Заспа грою своєї команди задоволена. Жінка каже, перемога – це найкращий подарунок до 8 березня. Дуже задоволена, хлопці мені подарували гарний подарунок, я їм дуже вдячна. Зіграли гарно, виконали всі настанови, які давалися перед грою. Вони грали як в атаці, так і, ну, були, звісно, і потері, і були незабиті м'ячі, але це гра, з цього складується гра, але молодці. Зараз команда готуватиметься до останнього четвертого туру чемпіонату України з гандболу першої ліги серед чоловіків, який відбудеться в Харкові. Ділиться Андрій Червонцев. Наступна гра буде вроді би в Харкові. Це теж перша ліга, четвертий тур останній. Будемо грати проти Київського спортивного ліцею-інтернату, проти Київського ЦСКА і проти Запорожжя. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.